триває підключення мешканців міста до опалення. Опалювальний сезон розпочали ми 4 числа. Як вже і казали, цей процес буде тривати до 2 тижнів, тому що неможливо одразу підключити всіх абонентів. Це такий складний технологічний процес, тобто він триває, але йде згідно графіку. Що стосується минулорічного нашого досвіду, звісно, ми вживаємо усіх заходів для найголовніше резервного електроживлення. Наші малі котельні забезпечені генераторами, вони пройшли техогляд, вони заправлені, готові до експлуатації у разі потреби. Що стосується великих котелень, я думаю, ви вже бачили, місто отримало першу когенераційну установку, проводяться роботи по підключенню для того, щоб мати змогу забезпечити потреби потужних котелень нашого міста. Ну і також очікуємо на поставку ще аналогічного обладнання. До кінця року обіцяють ще 2-3 машини нам таких надати.